І сьогодні ми знову знаходимося на Полтавщині, на території господарства «Скіф», на посіві озимого ріпаку від компанії «BAS». І зараз ми вам представимо наш найновітній гібрид під систему Clearfield Invigor 1177KL. Посів проводиться по стерневим попередникам, і навіть зараз ми бачимо велику кількість соломи на полі. І потрібно пам'ятати, що солома – це найперший і найголовніший конкурент для молодого ріпаку. Посів провели 22 серпня. Гібрид 1177 – найновіший гібрид. Характеризується надзвичайно високою пластичністю до регіонів вирощування і підходить для посіву в оптимальні і пізні сроки. Незважаючи на досить ранні строки посіву, ріпак досить довго знаходився в стресі від того, що був дефіцит вологи у ґрунті. Але за рахунок того, що саме цей гібрид має особливість швидкого розвитку з осені, він встиг набрати вегетативну масу, запасти велику кількість цукрів і добре перезимувати. Зараз ми зробимо продольний розріз і подивимося кореневу шийку. Як бачимо, коренева шийка гарно розвинута. Закладена велика кількість пазушних бруньок, які зараз відновили вегетацію і дають змогу ріпаку відновити ту густоту, яка була втрачена за зимовий період. Також ріпак характеризується надзвичайно високою жаростійкістю, посухостійкістю, стійкістю до полягання та осипання стручків. BASF. We create chemistry.